Запашна юшка, куліш, голубці, драглі, смаженина, бограч та ратута. Різноманітні спокусливі солодощі – усе це можна буде скуштувати на фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» у самісінькому центрі Хмельницького. Головним ініціатором і організатором фестивалю вже вчетверте стала телерадіокомпанія «Поділля Центр». Чому, власне кажучи, ми почали цей фестиваль? Ми, по-перше, хотіли вивести «Поділля Центр» трошки на вулицю, наш телевізійний проект вивести на вулицю, показати, що ми разом з народом. І оцю мою ідею, на щастя, підтримали ресторатори міста. Насправді, фестиваль – це атмосфера. І я дуже рада, що ми змогли створити таку атмосферу для людей, які прийшли отримати істинне гурманське задоволення. Рівень проскурівських смаколиків дуже високий, якщо так подивитись по Україні загалом і по світу. Ми об'єдналися це раз, ми робимо гарний продукт, нас оцінюють люди. Я вважаю, цей проєкт вийшовся. Ми в цьому році хочемо здивувати більш такими простими продуктами, але цікавими. Ми будемо знову пекти кукурузу, ми будемо куштувати мідіми, які нам свіженькі передадуть з Одеси. Ми будемо частувати людей цацою, яка є неймовірно смачним блюдом. Не тільки хлібом, але й видовищем здивують організатори та учасники фестивалю. Кожні проскурівські смаколики мають свою тематику. Покрова, масляна, День Європи. Цього разу це буде подільське весілля. З автентичними піснями, запальними музиками та показом весільного вбрання, як старовинного, так і сучасного. Ну і яке ж весілля без короваю? Основною родзинкою теперішніх проскурівських смаколиків, які будуть відбуватися 14 жовтня, буде подільський весільний коровай. Кожна коровайниця привезе свій коровай, який буде презентувати традицію саме того регіону нашої області, звідки він був випечений. Це буде все роздаватися глядачам під співи, під музику. Скуштуєте коровай і без маленької чарочки, так як це треба на весіллі, ви зі свята не підете.